Попри війну, пляжі у Дніпрі не порожні. Відпочивальники вже юрмляться поблизу води, навіть не звертаючи увагу на заборону та попереджувальні таблички. Тим часом рятувальники з водолазами влаштовують для плавців майстер-класи, аби в разі чого вони змогли самостійно допомогти потерпілим. Що треба знати і де в області є відкриті офіційні місця для купання, дивіться в нашому матеріалі. Із води дістають людину, вона буцімто наковталась води та не дихає. Їй фіксують голову, на випадок, якщо зламана шия. Такий майстер-клас на Монастирському острові для дніпрян проводять водолази разом із волонтерами Червоного Хреста. Далі рятувальники змінюють локацію та вже на манекені навчають іншим прийомам. І кажуть, дістати людину тільки пів справи. Куди важливіше – вміти її реанімувати. 28-29. Паузи між компресіями не повинно бути більше 10 секунд. Для тих, хто засвоїв урок – приз. Корисні поради. Розповідають, як допомогти людині із сонячним опіком. Намочити холодний компрес, приложити на ранку і лежиш. Опустить в прохладную воду на 20 минут вместо ожога. Ні в холодну, ні в коем случае не брать лед. Таку акцію цього літа у Дніпрі влаштували вперше, розповідають рятувальники. Планують проводити ще з місяць. Зараз, кажуть, це важливо, бо через воєнний стан пляжі у місті не відкриті. А це означає… На пляжах на будь-якому відсутні пости рятувальників, медиків. На цих пляжах ми не зможемо отримати ніякої оперативної та швидкої допомоги. Утім, відпочивальників це зовсім не лякає. А куди ще ходити літом? Море закрите, нікуди не йде. Просто іскупаюсь немножко і пойду. Не боюсь, я у берега. Жарко, хочеться. Людей, які юрмляться на пляжі, вже дійсно багато, зазначають у поліції. Та відпочивальників за порушення не штрафують. Ми попереджаємо людей, нагадуємо про те, що пляжі зачинені, вони не відкривались, тому небезпечно проводити тут час, тим паче купатись. І, як ми бачимо, дорослі приходять з дітьми, ми також звертаємо на це увагу, щоб діти були в безпеці. Утім, безпечні пляжі, тобто відкриті, є. Щоправда, в області. Одне з місць для купання у Верхньодніпровську, друге – у селищі Дніпровське. Тож екстрені служби закликають, якщо й пірнати, то тільки в дозволених місцях. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».